Вітаю, в ефірі програма «Акценти». І сьогодні у нас в студії депутат Тернопільської обласної ради від партії «Європейська солідарність» Тарас Юрик. Вітаю вас. Вітаю. Пане Тарасе, як би ми не хотіли, але пандемія коронавірусу досі триває, і зараз найактуальніші запитання – це вакцинація і забезпечення медичних закладів киснем і доплата медичним працівникам. Як ви вважаєте, уряд справляється з цим? Вважаю, що не справляється. Чому? Насправді, ситуація, яка триває вже більше року з пандемією в Україні, вона дуже чітко засвідчила те, що на сьогоднішній день уряд не виробив жодної стратегії, а ті їхні плани, які вони, з якими вони зверталися до населення нашої країни, вони ніколи не відповідали реаліям. З самого початку, якщо подивитись рік назад, так, ми майже зараз відзначаємо річницю, можна сказати, початку, так? Це зовсім небагато днів пройшло від того часу, коли рік тому це почалося. Ми розуміємо, що практично кожен з етапів, який потрібно було мати конкретні, вживати конкретних заходів, конкретних дій, все робилося з дуже таким великим відтермінуванням. Українське суспільство ніколи не знало і не бачило таких реальних кроків в плані запобігання, в плані того, що ми чітко розуміємо, що ми робимо за 10 днів, що за місяць робимо і за кілька місяців наперед. Тому що навіть та ситуація, яку ми мали після першої хвилі вірусу, так, весною минулого року, і літо, як провів уряд, як куди спрямовувались кошти, практично ми не готувалися до наступних хвиль. Це дуже сильно вдарило взагалі по стратегії боротьби, запобігання вірусу. Відповідно, оснащення лікарень, це все доганяємо, ми робимо все на сьогоднішній день в нашій країні з величезним запізненням. Тобто ми ліквідовуємо наслідки тих дій, які ми не вжили вчора, а сьогодні пробуємо вирішити. Тобто ми не дивимося вперед, ми постійно дивимося назад і вирішуємо проблеми, які мали зробити ще вчора. Тому це така, таке ключове моє сприйняття ситуації стосовно того, чи уряд взагалі справився, і я вважаю, що практично жоден з напрямків, який мав би забезпечити з однієї сторони безпосереднє лікування, з іншої сторони питання підтримки бізнесу в часи локдаунів, в часи, коли бізнес не може працювати, в нас немає плану і щодо цього. Тобто практично весь комплекс заходів, мір, які мав би вжити уряд, цього всього не зроблено, і можна ставити двійку за ці всі кроки, які вони робили і роблять станом на сьогоднішній день. Часто зі сторони суспільства йдуть виклики, йдуть якісь прохання до уряду. Наскільки активно уряд відкликається на ці прохання? Ну, дивіться, ми все ж маємо міряти діями, правильно? Ми не просто якимись закликами, якимись там озвученими планами, а діями. І практично усі дії, які відбуваються, вони свідчать про те, що за цей час уряд не взяв під контроль економічну ситуацію в Україні, тому що у нас практично від того часу, відколи прийшов перший уряд Володимира Зеленського, відтоді у нас падіння зростання економіки, відтоді ми не можемо жодним чином зупинити це падіння і дати якийсь посил для того, щоб справді до нас йшли інвестори, і ми чуємо тільки про те, що то з Великобританії у нас будуть інвестиції цілий міг, то з Об'єднаних Арабських Еміратів, а зараз чуємо, що і з Катару буде дуже багато інвестицій. Але окрім слів, насправді у нас статистика показує зовсім іншу ситуацію. У нас величезний відтік інвестицій, а це свідчить про те, що уряд не справляється. Тому що якщо говорити і порівнювати періоди, там 14-й рік, наприклад, він не легший був, він взагалі катастрофічний був в плані можливостей, тому що країна, практично всі інституції були непрацюючі, і на рахунку країни було 130 тисяч гривень в Держказначействі. Це жахливі цифри. А коли передавали уряд Гройсмана, передавав уряду Гончарука справи, то на рахунках було 90 мільярдів. Тобто з тими позиціями стартовими, з якими починали уряди, обидва уряди Зеленського працювати в Україні, то це явно не порівняти стартові умови 2014 року. Тобто, маючи певну подушку фінансову, можна було більш ефективно працювати і нарощувати, принаймні, стримувати будь-які такі моменти падіння української економіки. Тому що хочу ще раз зауважити, що найтриваліший період зростання української економіки відбувався якраз за часів Петра Порошенка, і 15 місяців поспіль було зростання економіки. Це взагалі було
найбільше досягнення за часів незалежності, такий поетапне зростання економіки. А зараз ми маємо поетапне падіння економіки. Зараз якраз президент України Володимир Зеленський знаходиться в Катарі і вирішує питання щодо залучення нових інвесторів. Як ви вважаєте, чи буде успішним це вирішення? Ну, дивіться, якщо б ми бачили будь-які там попередні поїздки і після них озвучені плани стосовно тих мільярдів інвестицій, які прийдуть в Україну після поїздки туди президента Зеленського, то, можливо, якби це була перша поїздка, можливо, був би шанс вірити в це, так? Але я ж кажу, що була поїздка в Великобританії з величезними, просто приїхали з величезними такими цифрами, які скоро надійдуть в Україну, і буде такий потужний розвиток економіки. Рівно так само і в Омані було, і рівно так само в Об'єднаних Арабських Еміратах було. Як можна сподіватися зараз на щось інше, якщо особливо ця ж поїздка, вона теж дуже специфічна. В час, коли на сьогоднішній день відбувається така ескалація на східних кордонах нашої країни, в тому числі і в Криму, розуміючи, які загрози, ми кожен день бачимо дзвінки до Зеленського зі сторони вже, нарешті, перший дзвінок зі сторони президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який розуміє, що зараз Україні потрібна, як ніколи, підтримка і такий маркер для цілого світу, що президент Сполучених Штатів переживає за ту ситуацію, яка складається в Україні. Якщо телефонують прем'єр-міністри Великобританії, якщо керівництво НАТО теж телефонує і цікавиться, а в той час президент Зеленський їде з поїздкою в Катар, я вважаю, що в час такої ескалації, в час, коли ми всім говоримо, що загроза, і кричимо це, і мали би це кричати в голос для цілого світу, що Росія готується до чогось, так, то ми би мали проводити наради відповідні в Генштабі, цим би мав займатися на сьогоднішній день президент Зеленський, розуміючи ці загрози і вивчаючи ситуацію можливої протидії українською армією цих загроз. Тобто їхати зараз, в час, коли Верховний Головнокомандувач мав би зводити практично всі дії і координувати будь-які дії гіпотетичним загрозам, це його робота мала би бути на сьогоднішній день. А їхати по економічних питаннях в час таких загроз, це міг би поїхати прем'єр-міністр і вирішувати ці питання. Тому я не можу оцінювати його поїздку як будь-яку гіпотетичну успішну, виходячи з часу сьогоднішніх загроз. І з того, що на сьогоднішній день більш важливе, є для того, щоб в країні взяти під контроль ситуацію. Якщо не брати до уваги поїздку президента, і все ж, так як ви сказали, є можливість загрози і збільшення російського війська на території України, то чи готова Україна взагалі до цього, чи готовий уряд до боротьби? Звичайно, що ми на сьогоднішній день зовсім в іншому стані перебуваємо, ніж у 2014 році. Так? У нас з 2014 року, дякуючи, звичайно, і волонтерам, і добровольцям, і усім, хто доклався тоді в час таких складних викликів, від того часу практично українська армія зростала щорічно в плані інфраструктури, в плані своєї обороноздатності, в плані можливостей воювати, в плані тактики і стратегії. В Україні працювала велика кількість, в тому числі і спеціалістів з країн НАТО, Сполучених Штатів Америки, де проходив досить серйозний, в тому числі досить серйозна підготовка нашого війська, проходили відповідні навчання, щорічно армія укріплювалася, армія ставала міцнішою. Ми це все очевидно бачили, і зрештою там всі паради, які проходили в нашій країні, вони додавали впевненості, мені здається, кожному жителю нашої країни в тому, що у нас є кому захистити, що у нас справді потужна армія, яка такою стала за останні роки, яка визнається на сьогоднішній день як однією з кращих в Європі і в числі десятка кращих армій світу. Тому, звичайно, що ми можемо більш впевнено дивитись у завтрашній день. Але разом з тим ми розуміємо, що загрози зі сторони Росії – це колосальні загрози, тому що все-таки це країна, яка весь свій час незалежності і до цього у вигляді іншої країни під назвою Радянський Союз, це були країни, які жили практично на мілітарній економіці, так, які вкладали і вкладають по сьогоднішній день в озброєння, в армію, які постійно, скажімо так, у фарватері гіпотетичних якихось військових дій, і вони постійно на високому рівні тримають підготовку свого війська. Тому,
загрози, звичайно, що дуже великі, вони ми надзвичайними. Ми не можемо не применшувати нашого ворога в його військовій загрозі. Тому, звичайно, що сьогодні, як ніколи, потрібно провести повну координацію, мати координацію з військами НАТО, тому що ми перебуваємо все-таки як партнер на особливих умовах для Північно-Атлантичного альянсу. І дякуючи це, звичайно, що президенту Петру Порошенку, який цей статус також виборов і отримав у зв'язку з тим, що ми рухалися в напрямку НАТО, ми посилювали армію, ми практично всі стандарти, які натівські війська мають, ми до них, на них переходили, і це, окрім оснащення, озброєння, навіть стандарти в плані харчування, я думаю, що багато хто про це говорив, зараз і це вже починає попиратися, і вже ці всі стандарти відходять на другий план. Тому, звичайно, що легко не буде нікому у випадку посягання на територіальну цілісність нашої країни, але, звичайно, що ми маємо знайти спосіб, в якому ми, скажімо так, можемо підняти усі країни, наші партнерів, наших друзів, які за умови, скажімо так, їхньої активності, будь-яке бажання Росії наступати, мені здається, мало би відійти на другий план. Тому що ключовою нашою ціллю має бути вирішення конфлікту все-таки в мирний спосіб. Європейська солідарність на Тернопільщині ініціює скликання позачергової сесії Тернопільської обласної ради через фальсифікацію виборів на 87-му окрузі. Розкажіть коротко, що стало передумовою такої заяви? Передумовою стало те, що ми бачили, що відбувалося взагалі на 87-му окрузі. Це насправді, знаєте, ми повернулися від тих часів, коли ми з 15-го року в нашій країні відбувалися, включно з 19-м роком, вибори. Це вибори, які визнавали усі там, спостерігачі, міжнародні спостерігачі, як одні із самих демократичних, як такі, які справді відповідають усім стандартам демократії світового рівня. А те, що відбулося на 87-му окрузі, це те, що ще десь пригадується з часів Януковича або ще з часів Кучми, коли насправді це була суцільна технологія, як зі сторони представника олігархічних сил від політичної партії «За майбутнє» Олександра Шевченка, рівно так само, як і від представника «Слуги народу» Вірастюка. Навіть такий мем гуляв у Фейсбуці про те, що спочатку один вкрав голоси, а потім інший в нього перекрав ці голоси. Тому це насправді так воно і є. Якщо так пробувати розбиратися і не копати дуже глибоко, то так воно і відбулося. Один купив, а інший вкрав ті куплені голоси. Тому те, що відбувалося, те, що підрахунок тривав 5 днів, те, що вже тоді головним конкурентом Вірастюка став Шевченко, і зрозуміло було, що їм потрібно якимось чином гасити ці голоси, то вони визнавали на цих дільницях, де перемагав Шевченко, недійсними вибори, відповідно, якраз ті відсотки, які мали доплюсовуватись кандидату від Коломойського, у зв'язку з тим, що були ліквідовані результати на цих дільницях, в такий спосіб і Вірастюк отримав перемогу. Але це ми розуміємо, що насправді такий мати брудний мандат, це не, мені здається, навіть як ми сприймаємо Василя Вірастюка, я особисто його сприймаю дуже нормально, він такий український богатир, та завжди в моєму усвідомленні таким був, і патріотом, і українцем, так, і чесно кажучи, його бачити як депутата Верховної Ради з таким брудним мандатом, воно навіть якось, мені здається, йому морально не дуже комфортно мало би бути. А це говорить багато про що, тому що якраз Зеленський, партія «Слуга народу», вони завжди говорять про демократичні цінності, про те, що зараз країна стає там абсолютно по інших стандартах, починає жити, так? А ми бачимо дії, одне слово, а інше дії. І коли дії абсолютно протилежать цьому, коли сьогодні вони говорять про повну діджиталізацію виборчого процесу, про те, щоб люди голосували з домів, то я собі в нинішніх умовах навіть не уявляю, як вони це можуть зробити, бо ми вже можемо згадувати 2004 рік, і ці речі, які здійснював Ківалов з додатковими серверами, це така сама історія може відбутися і в нас в країні. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що в нашій студії був депутат Тернопільської обласної ради від партії «Європейська солідарність» Тарас Юрик. А це була програма «Акценти». На все добре. До побачення.